По всій Україні сьогодні святкують головне осіннє свято – покрови Пресвятої Богородиці. У Рівному урочистості розпочалися з молитов у храмах. Цього дня на свою батьківщину завітав і український політик Юрій Луценко. Крім того, святкову літургію відвідали місцеві чиновники, депутати, волонтери та відомі люди. Привітав рівнян зі святом і голова Рівненського громадського контролю Дмитро Якимець. Це світле свято я хочу усіх привітати від щирого серця. По-перше, хочу всім побажати Божої благодаті, щоб в усіх сім'ях, в усіх родинах був мир, спокій, здоров'я і щоб Божа благодать була присутня в кожній родині міста Рівного. А також дай Боже усім нам Пресвятої Покрови Божої Матері.